В Кошогумській гімназії облаштували укриття, аби учні могли навчатися у змішаному форматі. Його ремонт тривав 3 місяці, розповідає директорка навчального закладу Тетяна Апостолова. Та перш ніж відновити навчальний процес, питали дозвіл у батьків учнів. Для наших дітей можливість вийти на змішане навчання дуже важлива. На 4-му році дистанційне навчання – одна з найважливіших потреб – це живе спілкування учням і вчителям, дітей один з одним. І так, вдих, пауза, тренуємось. Вдих, затримали дихання, вдих, пауза, видих. Загальна площа укриття – 334 квадратних метри. Приміщення розраховано на 138 дітей. На ремонтні роботи витратили понад 4 мільйонів гривень, каже Тетяна Апостолова. Це було розподілення державної субвенції 2,5 мільйона і наших місцевих коштів 1 600 000 і 400 тисяч виділено на проєктну документацію. За серпень 2023 року була виконана проєктна документація, а потім відповідно проведені тендерні процедури і починаючи з 27 вересня почалися виконання будівельних робіт. Капітальне будівництво завершилося 31 грудня 2023 року. В укритті 2 виходи, 3 навчальні кімнати, 4 санвузли, один з яких для дітей з інклюзією, каже голова селищної ради Володимир Сосуновський. Пол робився, заливався, всі стіни перебудовувались, бо тут була одна спільна кімната, робилась каналізаційна система повністю, насоси, щоб викачувати наверх каналізацію, водопровід, повністю нова проводка і, звісно, приточка і витічка саме повітря з фільтрами переушними, ну це протирадіаційними фільтрами. Начальниця відділу освіти Кошогумської громади Вікторія Калниш розповідає, аби гімназії дозволили працювати за змішаним форматом, отримали дозвіл від Ради оборони Запорізької області. Відтепер діти навчаються очно рази на тиждень. Наприклад, понеділок буде паралель повністю 1-го класу і паралель 7-го класу. Вівторок буде паралель 2-го класу і 8-го класу. На сьогодні вже 20% дітей, батьки дали згоди, тобто вони надали заяви на те, що вони не проти змішаного навчання. Динаміка є, у нас кожен день стає більше цих заяв на змішане навчання і сподіваємося, що вона ще більше буде розвиватися. Ганна Давидова, Геннадій Курчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.